Ще раз всіх вітаю. Раді бачити вас уже на 9-му техмітапі від QArea, і це наш другий партнерський техмітап цього разу в співпраці з нашими друзями з Vetello. Дехто з вас вже знає про наші техмітапи, з деякими ми лише знайомимося, тому розкажу, хто ми, хто такі QArea. Ми QArea, ми аутсорс-компанія з розробки програмного забезпечення повного циклу. Ми працюємо на ринку вже більше 20 років. Наша сфера компетенції охоплює проєктування, розробку, забезпечення якості та обслуговування веб-проєктів, мобільних, настільних проєктів для ряду великих компаній. Також представлю наших друзів з Vetello. Vetello – це українська IT-компанія, яка з 2010 року займається розробкою SaaS-продуктів, які або полегшують управління бізнесом, або надають сервіси іншим клієнтам, веб і мобільні додатки. Також відзначу, що Vetello – входить в топ-рейтинг компанії на біржі Upwork. Стосовно того, для чого ми сьогодні зібрались, перш за все розкажу, що головні цілі від наших техмітапів – це, перш за все, поділитися корисною інформацією про технології, про інструменти, про тренди на ринку IT. Ми хочемо розширити ці знання і хочемо на основі цих знань побудувати таке невелике лампове ком'юніті. Сьогодні в нас техмітап присвячений особливостям тестування нейронної мережі. У нас є виступ від Марини Михальчук, QA Vetello. У нас сьогодні дуже постарався, ви самі побачите, наскільки цікавою буде сьогоднішня така лекція. Працюємо в такому форматі. Марина розкаже все, що вона хоче розказати, а ви протягом її виступу можете задавати питання в чаті, опісля ми обов'язково будемо давати відповідь на всі, щоб уникнути балагану під час виступу. І також ще зазначу, що опісля техмітапу ми виберемо кілька найкращих питань, і авторам найкращих запитань ми відправимо якийсь символічний подарунок від нас та Vetello. Отож, думаю, можемо починати. Запрошую Марину до слова. Окей, всім привіт ще раз. По-перше, трішки розкажу про тему. Багато різних було тем з приводу штучного інтелекту, чатів GPT, але вони більш були на тематику розробки, там інтеграції API і тому подібне. Але, на жаль, не було конкретних тем саме як тестувати нейронні мережі. Тобто ми йдемо в ногу з технологіями, і при цьому всьому в нас, скажімо так, є потреба, як в QA, розуміти, як саме має проходити процес тестування нейронних мереж. Чим він саме відрізняється, які аспекти є, що робити у випадках, коли виникають проблеми перенавчання нейронних мереж тощо. Як я вже казала, я Марина, Quality Assurance Engineer з компанії Vetello. І будемо коротко знайомитись взагалі з якимись базисами, потім згодом перейдемо до більш детального аналізу з практичними різними кейсами, нюансами. Перше, про що я хотіла поговорити, це саме про нейронні мережі і їх види. Чому цей аспект ми все-таки маємо обговорити, те, що багато насправді людей не розуміють різницю між штучним інтелектом, нейронними мережами, а також машинним навчанням. То, на жаль, для багатьох людей штучний інтелект, artificial intelligence, це одна й та сама категорія. Хоча це насправді не є так. Якщо говорити з точки зору розподілу і ієрархії, то artificial intelligence – це велика сутність, яка включає в себе як машинне навчання, так і нейронні мережі, різні методи і підходи. Тобто штучний інтелект є великим об'єктом, який включає в себе під об'єкт нейронних мереж. Тому це не одне й те саме. Якщо говорити за нейронні мережі, то нейронну мережу можна описати у вигляді певної математичної моделі. Вона може складатись із з'єднаних штучних нейронів, мати велику кількість параметрів на вході, які використовуються для вирішення певних завдань, поставлених для цієї нейронної мережі. Також, якщо говорити простіше, можливо, комусь сприймати це, що таке математична модель, можна просто уявити, що нейронна мережа є по факту функцією з вхідними параметрами і вихідними параметрами. Якщо говорити за вагові коефіцієнти,
Тобто це є параметри даної функції. То в нейронній мережі змінюється, вони є змінними, вони змінюються з метою адаптації функції до розподілу даних. У тестовій вимірці, і згодом ми також проговоримо, чим тестова вибірка відрізняється від тренувальної. Часто кількість цих параметрів, вона перевищує необхідну кількість для опису тестових даних. Коротко, ви можете побачити тут модель прикладу нейронної мережі. Ми бачимо, що в нас основними базисами цієї моделі, до речі, хочу зазначити, що це типова модель згортки. Якщо говорити про інші види нейронних мереж, їх є дуже велика кількість, і в них відрізняється відповідна архітектура. Але оскільки нейронні мережі зі згорткою є одні з найпоширеніших нейронних мереж, їх краще сприймати, тому я взяла саме цю модель. Якщо розібрати в базисі, що ми маємо? Перше – це input layer, це вхідний шар параметрів. Тобто це всі параметри, які задаються для нейронної мережі, в подальшому для аналізу і знаходження закономірностей між ними. Так само в нас є приховані шари. Якщо говорити за кількість прихованих шарів, їх може бути безліч. Тобто в базовій моделі зараз тут, наприклад, показано 3. Але в серйозніших моделях їх може бути набагато більше. І також, якщо ми говоримо про приховані шари і тестування, ви, можливо, стикалися з тим, що на деяких етапах тестування потрібно відключати деякі шари, які призводять, наприклад, до збільшення помилок при отриманні кінцевих результатів, тобто даних, які ми отримуємо на виході з нейронної мережі. Якщо говорити про інші види нейронних мереж, є окремо нейронні мережі, які є самоорганізовані по типу Кохонена. Їх, як правило, дуже рідко використовують, тому базово, з чим ви могли стикатись, напевно, з таким видом. Окремо є найпростіші види нейронних мереж – це персептрони, і вони взагалі не використовуються, скажімо так, базисно в моделях, і це якийсь базис. І, скажімо так, їх не використовують для тестування, тобто лише для ознайомлення з роботою. Також, якщо ми говоримо про вхідні дані, їх можна сприймати як точки, розкидані в просторі, а процес самого навчання як спосіб викривити цей простір так, щоб в результаті його деформації всі точки, які ми маємо, класифікувати відповідно до певних вимог, які там ми маємо в документації, що має, які цілі має виконувати наша нейронна мережа. Для того, щоб отримати поставлені результати в роботі нейронної мережі. Якщо говорити також про біас окремо, є в нас такий, скажімо, об'єкт, параметр біас, це по факту зміщення. Зміщення параметрів нам так само потрібно враховувати при тестуванні нейронних мереж, оскільки саме біас нам допомагає збільшити accuracy, коефіцієнт точності нейронної мережі. Також нейронні мережі під час навчання ітеративно деформують вхідні параметри, тобто вхідні дані, які ми маємо. Відповідно до тих точок функції, де ми очікуємо їх побачити. Це і в цьому і розкривається частково функція суть біасу. Далі більш детальніше розберемо звичайний приклад нейронної мережі зі згорткою, яка ідентифікує зображення з різними захворюваннями рослин. Можливо, я зараз відкрию Google Colab. До речі, хто не знайомий з цим інструментом, можливо, з тестувальників, бувають такі випадки, коли просто нереально запустити нейронну мережу або переглянути там код нейронної мережі на комп'ютері, тобто на десктопі там це нереально деколи запустити, того, що вилітають помилки, прилітають логи і тому подібне. Тобто бувають, скажімо так, такі великі за обсягом нейронні мережі, що їх нереально запустити, щоб просто відтестувати на комп'ютері. Тому, як правило, наприклад, в більшості кейсів я використовую Google Colab.
після того, як команда розробки завершує процеси там розробки і підключення різних бібліотек, зокрема бібліотек візуалізації, я можу переглянути цей код. Якщо говорити про шрифт гуртки, ви можете побачити логіку, яка в нас описана по шарах з гуртки. Ось це звичайна модель, яка описує шари з гуртки. Тобто, що ми маємо? Ми, по-перше, маємо розуміти, що всі параметри, які ми задаємо, вони мають бути зі спільними ознаками і відформатовані. Пізніше ми поговоримо про нюанси, які пов'язані з даними, тобто які саме дані ми маємо використовувати для того, щоб відтестовувати нейронну мережу, і в нас має бути розуміння, тобто які саме дані в нас йдуть на йдуть вхідними даними для нейронної мережі. Окремо в коді, хто там з розробників залишає коментарі, можна так само подивитись, типу, параметри на, для кожного шару з гуртки. Pool size так само можна переглянути, kernel size, ці всі коефіцієнти, як правило, задаються в нейронних мережах зі згорткою саме по кожному шару, тобто ці всі параметри. Відповідно, можна також переглянути, які функції використовуються для того, щоб, скажімо так, працювати з цією нейронною мережею. В даному випадку це просто функція ReLU. Якщо говорити за картинки, це не просто типу зображення, які ми маємо передавати для нейронної мережі, це цілий дейтасет, який компанія має, наприклад, отримати від замовника. Якщо ви тільки починаєте тестувати нейронні мережі або хочете з цим ознайомитись, краще сьорчити дані в open source-ах, таких як Kaggle і TensorFlow. Є також інші, про які ми сьогодні поговоримо, але окремо я, скажімо так, надам рекомендації, в яких випадках нам краще використовувати той чи інший дейтасет. Так, зараз повертаємося до презентації. Окремо також хочу зазначити, що немає універсального якогось інструменту для того, щоб ви могли там запустити нейронну мережу там і відтестувати її. Тобто кожна нейронна мережа особлива, і найтяжче, напевно, з мого досвіду тестувати саме звішені нейронні мережі. Зараз ми трішки розберемо, в чому різниця між архітектурою нейронних мереж і з якими труднощами взагалі може стикнутися тестувальник. Якщо говорити за найпопулярніші види нейронних мереж, то це і Fully Connected Neural Network, Convolutional Neural Network, це про ті нейронні мережі, які ми щойно говорили, і про їх архітектуру поговорили детальніше. Recurrent Neural Network, це рекурентні нейронні мережі, до речі, до рекурентних відноситься ChatGPT. Але не треба плутати архітектуру з моделями, тобто архітектуру, яку використовує ChatGPT, це рекурентно. Якщо говорити за моделі, то це Large Language Model. Вони використовують саме цю модель для навчання нейронної мережі. І в них є свої особливості. Дуже поширений тип нейронних мереж – це Deep Neural Network. Ще ви, можливо, стикалися з тим поняттям, коли його називають Deep Learning. Це саме про цю архітектуру. Є також автоенкодери і Generative Adversarial Networks. З мого досвіду автоенкодери використовуються, але рідше. Найбільше в своїй практиці я стикалася з тестуванням саме рекурентних Deep Learning і Convolutional. Потрібно також розуміти взагалі, для чого ми створюємо нейронну мережу. Тобто, там, наприклад, для аналізу картинок, для аналізу даних, для аналізу яких саме даних, тобто аудіо, відео, тексту. Відповідно, до цього ми маємо приділитись, з яким видом нейронних мереж ми маємо працювати на проєкті. Якщо поговорити детальніше про рекурентні, наприклад, для того ж самого чату GPT, ви могли б побачити, що особливість рекурентних нейронних мереж – те, що вони можуть, скажімо так, зберігати попередні результати запиту.
Тобто, якщо, наприклад, в чату GPT ви вводите якесь питання, нейронна мережа, тобто GPT, дає вам відповідь на це питання, і при цьому всьому, коли ви продовжуєте писати в одному і тому ж чаті, ChatGPT, його алгоритм намагається підібрати запити, ті, які ви проаналізувати запити, ті, які ви використовували до цього по ключовим словам, тобто по keywords, які ви надали йому в тексті, і видати максимально схожий результат до тих запитів, які ви надіслали йому. Тому саме в рекурентних нейронних мережах є можливість зберігати попередню, скажімо, історію запитів. Якщо говорити по convolutional, як правило, ці нейронні мережі використовуються для тестування зображень. Тобто, коли нам потрібно знайти якісь закономірності в зображеннях, там, неважливо, типу, які це мають бути зображення, це беремо саме таку архітектуру. Якщо говорити за Deep Neural Network, тут, скажімо так, дуже багато різних нюансів, коли ми маємо саме цей вид архітектури використовувати. Як правило, можна і в картинках, і для аналізу тексту, і так само для аналізу аудіо і різних файлів і тому подібне. Далі є менш популярні, але, можливо, ви так само з ними стикалися на проєкт. Перше – це long-short-term memory. Далі – те, що я казала раніше, self-organizing map. Це те саме, що відноситься до… Це зовсім інша архітектура, ніж в типових нейронних мережах. Це по типу самоорганізації Кіхонена. Це чинний такий був. Тут більше використовуються нюанси з навчанням, з підкріпленням. Тобто, якщо в минулих нейронних мережах там використовується, наприклад, навчання з учителем, навчання без вчителя, то в цих нейронних мережах більш поширене навчання саме з підкріпленням. Далі Cooperative Neural Network, Transformer Neural Network і інші. Коротко, якщо говорити про нейронні мережі великих таких компаній там і продуктів, наприклад, як Apple, кожен з нас має якийсь софт там Apple, і ви можете спілкуватися з Siri. Якщо брати, наприклад, різні помічники а-ля Siri або Cortana, яка є в Microsoft, Windows, або, наприклад, Alexa від Amazon, ви можете побачити там або прослідкувати, що вони використовують не лише один тип нейронних мереж, вони використовують змішані нейронні мережі. Тому, коли ви будете стикатися на практиці з такими, скажімо так, нюансами, вам потрібно розуміти, що вони поєднують в собі дві архітектури або навіть більше. І, відповідно, потрібно оптимізувати методи як відбору даних, бо там будуть дані різних типів, які ви будете використовувати як вхідні коефіцієнти, щоб мати максимально хороші результати, тобто показники точності нейронних мереж. Так. Також я не можу не проговорити за компоненти, які є в нейронних мережах. Перший компонент – це нейрони. Нейрони, вони створюють основні обчислювальні одиниці нейронної мережі, які мають приймати вхідні дані, тобто вхідні параметри функції. І в процесі цього саме на них лежить завдання по обчислюванню вагових сум цих коефіцієнтів. Якщо говорити за самі ваги, вони відображають силу та важливість зв'язку між нейронами. Якщо ми поговоримо про самі з'єднання, то з'єднання, вони визначають спосіб, яким ці нейрони мають передавати інформацію між собою. Як правило, на схемах ви можете побачити, як на цьому зображенні, з'єднання у нас передаються саме векторними параметрами. Абсолютно всі з'єднання, які є, в нас передаються векторними параметрами. Більше того, окремо там
коли будете знайомитись детальніше на своїх проєктах там, з архітектурою, або ви вже, можливо, знайомі. Над кожним вектором буває також є схеми, де пишуться вагові коефіцієнти, тобто яке навантаження йде на певний шар, тобто сума цих всіх вагових коефіцієнтів. Окремо ми можемо поговорити також про функції. Є такі види функцій в нас, як функція активації. Вона, суть її, приймати зважену суму вхідних сигналів, тобто вхідних параметрів нейрона, та генерувати вихідний сигнал, вихідні дані. Тобто, якщо говорити за функцію втрат, функція втрат вимірює рівень помилки нейронної мережі порівняно з очікуваними вхідними значеннями, тобто вхідними параметрами. І оптимізатор. Оптимізатор дуже, ну, по факту, оптимізатор це напряму впливає на біас, тобто на зміщення функції. Відповідно, це відноситься до алгоритму, який може використовуватись під час навчання нейронної мережі для оптимізації ваг та зменшення функції втрат, для того, щоб отримати найбільшу точність нейронних мереж. Далі проговоримо про підготовку та тестування даних для навчання нейронних мереж. Як показує практика, дуже часто на проєктах, на жаль, нівелюють цей етап, і це призводить до того, що в подальшому, незважаючи на те, що дуже класні розробники, які написали хорошу нейронну мережу, дуже класні розробники, які продумали хорошу архітектуру для вирішення певного питання, отримують негативний результат. То який негативний результат? Це по факту, коли в нас нейронна мережа не виявляє закономірностей між вхідними даними, які в нас є. І другий нюанс – це коли є якісь аномалії, коли на одних даних ми маємо хороші результати, на тренувальній вибірці хороші, на тестувальній вибірці, і потім після того, коли йде основне тестування, ми маємо не зовсім хороші результати, тобто коефіцієнт accuracy в нас набагато нижчий, ніж на тренувальній вибірці. Причина, одна з причин полягає в тому, що були взяті неякісні дані, або з даних не було прийнято всі аномалії, або, скажімо так, дані були не в правильному форматі подані. Якщо говорити про перший етап, на першому етапі в нас відбувається збір і підготовка даних. Цим на проєкті, як правило, займається дата-аналіст, окремо можуть бути дата-сайентист і дата-інженір. Це різні типи люди, на яких може лягати, скажімо, обов'язок по підготовці та збору цих даних. Як показує практика, компанії просто відсилають витяги великі з баз або дають доступ до різних їхніх клауд-сервісів для того, щоб можна було ці дані скачати. При цьому всьому бували навіть такі випадки, коли можете стикнутися з секюрністю, коли компанія не дозволяє, наприклад, працювати напряму з їхніми сервісами, але при цьому вона готова на ваш реквест надати всі необхідні дані. Як правило, це ускладнює доволі процес збору даних, скажімо, в плані часових меж. То комунікація і аналіз даних займають насправді багато часу. Якщо говорити за другий етап, це розподіл на навчальний та тестовий набори. Це обов'язково в будь-якому тестуванні нейронної мережі, незважаючи, яка архітектура використовується у вас на проєкті, це must-have робити навчальний та тестовий набори. Тут вже може, в принципі, підключатись тестувальник, якщо в нього є така компетенція, або також може бути людина, архітект на проєкті, яка допомагає визначити саме, який тип нейронної мережі нам потрібно створити, як ця архітектура має працювати з цими даними, і, відповідно,
Ми так само маємо вже на цьому етапі підключатись, щоб формувати документацію для того, щоб описати, що, які в нас дані, які параметри мають бути включені в навчальний набір і які параметри мають бути включені в тестовий. Різниця, до речі, між тестовими навчальними наборами доволі велика. На жаль, багато людей так само плутають тестовий і навчальний набір. Навчальний – це тренувальний, по факту. Це той набір даних, вибірка даних, всіх даних, які вас надала, наприклад, компанія, для того, щоб провести тренування нейронної мережі. Це саме навчання нейронної мережі. Неважливо, чи це навчання з підкріпленням, чи це навчання без підкріплення. Все одно в нас є ці всі параметри, всі ці дані, ми їх маємо так само проаналізувати і ввести відповідну документацію. По цьому пишуться окремо прийомочні критерії. І технічна документація зі сторони тестувальника так само може писатись, якщо він має компетенції і розуміння архітектури. Якщо говорити за тестовий набір, він вже використовується після того, як в нас є результати тренування нейронної мережі, і ми маємо перевірити, чи дійсно наша нейронна мережа якісно виконує поставлені вимоги, тобто знаходить закономірності, наприклад, в картинках або закономірності в даних, які ми маємо. Якщо говорити за третій етап – нормалізація та стандартизація даних, вона якраз може вже початись в проходженні разом з етапом розподілу на навчальні і тестові набори. Як показує практика, тобто проблеми виявляються зразу. І ясно, що люди на проєкті не чекають, коли там рак свисне. Відповідно, якщо ви бачите, що у вас якісь дані мають вже в даних є аномалії, або вони не зовсім того типу, який вам потрібен. Окремо там є проблеми з конвертацією даних, то це потрібно вже й виявляти на другому етапі, на третьому це повторна перевірка самих даних. То чи дійсно ми можемо стартувати тестування і розпочинати безпосередній процес навчання нейронної мережі. Якщо говорити детальніше про перший етап, що ми на ньому робимо? Перше, що ми як тестувальники робимо, ми можемо вже вести документацію, який тип даних нам потрібен для нашої архітектури. Дейта-сайентисти, дата-аналісти, вони збирають вхідні дані, які ми плануємо використовувати для навчання нейронної мережі. Це можуть бути будь-які дані, які в нас вимагаються документацією, тобто відповідно до того типу нейронної мережі, які ми плануємо тренувати. Окремо про те, що я говорила, в нас бувають аномалії шуми, нам потрібно з цим працювати. І, як правило, тестувальник може підключатись на процес перевірки даних, але, кажу, коли це вже типу не джун, як показує практика, це вже людинка, яка розуміється в процесах Data Science і розуміється, типу, що вона має робити, саме які дані важливі. Але, як правило, в більшості випадків, якщо це не стартап, то це буде окрема людина або навіть дві людини, які будуть суто займатися нормалізацією даних, підбором даних, чисткою даних по факту для підготовки навчання нейронних мереж. Якщо говорити про збір та підготовку даних, я вже говорила, коли у вас є реальні кейси в компаніях, це дуже круто. То вам ваш замовник на проєкті має надати ці дані. Якщо говорити про людей, які взагалі там не розуміють, як тестувати нейронні мережі, питання, де мені навчитися, де брати дані і взагалі як розуміти, ці дані підходять мені чи не підходять. Якщо говорити за популярні дейтасети, де ми можемо взяти якісь дані для того, щоб перевірити себе, потренуватись, то це я рекомендую перший – це Kaggle. Це платформа для спільної роботи з даними.
Можна там знайти дуже багато різних дейтасетів. Вони, як правило, відсортовані за різними категоріями, там ML, Deep Learning, Python і тому подібне. Якщо вам, наприклад, потрібні зображення, текстові різні дані, то це краще брати Kaggle, там дуже багато різних типів даних. Якщо говорити про OpenML, це більше для даних, саме для нейронних мереж зі згоркою, там більше саме картинок, різних аудіофайлів ви можете знайти. ImageNet, в принципі, дуже так само популярна була, але вона вже старенька. Тобто цій платформі доволі є вже років. І вона використовується для навчання не тільки моделей комп'ютерного зору, тобто Deep Learning. Вона, як правило, використовується так само для, типу, там можна знайти картинки для Deep, для Convolution Neural Network. Якщо говорити за TensorFlow Datasets, я б сказала, що це вже трошки важчий рівень пошуку даних, тому що якщо говорити за Kaggle, там завжди ці дейтасети є в відкритій базі, в відкритому доступі, можна це скачати. А в TensorFlow, як правило, це потрібно заходити в репозиторій і шукати відповідні дані. Тобто і не завжди вони, наприклад, є там добре розсортовані по папках і тому подібне. Можемо легенько пройтись по основному взагалі функціоналу. Якщо говорити про Kaggle, от ви заходите на головний сайт, ви можете знайти дейтасети всі саме по вкладці Datasets. При цьому всьому, якщо подивитись, у нас є багато різних параметрів для фільтрації цих дейтасетів. Бажано працювати саме з Computer Vision. Data Visualization – це дуже класно, але, як правило, там саме більше кейсів для дата-аналізу, а не для нейронних мереж. NLP можна брати і задачі класифікації. Якщо говорити, наприклад, про дейтасет, ви просто можете відкрити будь-який дейтасет. Наприклад, у нас є Tesla. І не обов'язково його скачувати. Тобто ви спочатку можете з ним ознайомитись. Моя рекомендація, перш ніж скачувати дейтасети, там, аналізувати якось параметри, відсортовувати дані, які вам потрібні, або вчитися робити там тренувальні, тестувальні вибірки в подальшому. Ви можете використовувати зразу відкриту таблицю, тобто не загружати нічого, переглянути, які саме дані вам потрібно і що є. І ще одне, що відрізняє цю платформу від інших, те, що тут багато є різних діаграм по візуалізації. То ви можете побачити зміну певних даних, як це відбувалось, і вже продумати якісь гіпотези, які б ви могли тестувати на нейронах, в своїх там нейронних мережах. Також є тут готові рішення, написані розробниками по нейронних мережах. Відповідно, так само, це не є великою проблемою взяти з Kaggle, скопіювати якийсь дейтасет, завантажити і в коментах взяти, скопіювати код і запустити, подивитися, як воно працює хоча. Тобто це базовий якийсь нюанс, яким потрібно навчитись працювати. Також рекомендую не брати дейтасети, де дуже багато параметрів. Чому? Того, що, як показує практика, чим більше закономірностей даних, які не є очевидними на перший погляд, тим більше, по-перше, вам прийдеться писати гіпотез, тим більше аналізувати різних нюансів і шумів, які можуть бути на етапі тренування і тому подібне. Тому краще брати простіші дані, правда, не дейтасет Титаніка, от, бо він вже сильно заїжджений, не якісь селері, але там по ринку ще якісь бажано користуватися цим. Коротко також розкажу про TensorFlow. Він насправді є більш популярним серед розробників, тому що він дозволяє зразу без завантаження підключати різні дейтасети, тобто більш зручніше працювати саме з Git. Окремо в нього є багато функцій для
не тільки для Python, тому що всі привикли, напевно, чути, що нейронні мережі пишуться лише на Python. Це не так. Тобто є безліч різних мов програмування, які підтримуються так само для розробки нейронних мереж. Зокрема, TensorFlow має окремі модулі для JavaScript. Тобто, якщо поглянути на різні моделі дейтасети, більше всього, що тут зразу от Explore GitHub, тут те, про що я говорила, тут немає такої гарної діаграмки, красивих даних, які ви можете переглянути зразу, типу, і зрозуміти, про що вони. Тому краще заходити саме в хаб, є в TensorFlow хаб. І якщо вам тяжко розуміти взагалі архітектуру нейронних мереж, то дуже класно те, що тут розділено за певними архітектурними рішеннями різні дейтасети, і так само є окрема візуалізація. Тому ви можете побачити, от, що є окремо картинки, є відео, є аудіо. Тобто це найбільш популярне, в принципі, те, що зустрічається повсякдень по тестуванню нейронних мереж. Так, можемо далі продовжити. То кажу, якщо у вас навіть немає досвіду, вам не потрібно, типу, боятися скачувати дейтасети або імпортувати те саме TensorFlow і підключати його і експериментувати. Так. Якщо говорити за другий етап, це розподіл на набори. Він теж є дуже важливим. Як правило, проблеми виникають тут уже не з якістю даних, а з тим, з нерозумінням, що має виконувати, які функції має виконувати нейронна мережа. І ще є один етап, коли неправильно сформовані гіпотези. Тобто, що ми очікуємо, або які ми закономірності маємо виявити в процесі там, базового тренування нейронної мережі. Якщо говорити саме за розподіл даних, коли нам, наприклад, компанія дає дейтасет, з яким ми маємо працювати, він очищається від шумів, сторонніх якихось даних, які нам не потрібні. Там, можливо, ці дані навіть не за релевантний рік нам відправили і тому подібне. Після того, як ми проходимо цей весь етап аналізу і обробки даних, ми переходимо саме до етапу, коли ми формуємо навчальний і тестовий набір. Якщо говорити про розподіл, 80% даних використовуються для навчання, тобто з цього дейтасету. Тобто це тренувальний набір, формується аж з 80% даних від цього дейтасету. Чому так? Чому ми більше беремо на тренування? Саме тому, щоб наша нейронна мережа змогла виявити ті закономірності, які навіть ми частково не передбачали в гіпотезах. Щоб в нас не було того, що ми не передбачили, то не типової якоїсь поведінки. Відповідно, все, що залишається, це для тестування. Але якщо говорити за тестування, це щоб ви не було такого розсіяного розуміння. Цей дейтасет не просто береться з нього 80%, він розділяється по класах. Тобто за класовими ознаками формується кожна папочка, вона там називається саме, який параметр в нас має підпадати, під яку гіпотезу. І що ми очікуємо при тренуванні, тобто при взятті цього параметру для коефіцієнту, які в нас є на вході нейронної мережі, і те, що ми маємо отримати в кінці. Тому потрібно розуміти, що це не святий рандом, це доволі важкий насправді і трудоміський процес, і він деколи займає навіть більше часу, чим написання нейронної мережі і його тренування. Окей. Різниця ще раз між навчальним набором і тестовим набором полягає лише в тому, що навчальний набір використовується саме для тренування нейронної мережі, тобто навчання, коли ми написали алгоритм, але не знаємо по факту, чи підтвердить він наші гіпотези чи ні. І тестовий набір він використовується саме для оцінки роботи нейронної мережі, тобто яку точність нейронна мережа
має після того, як ми пройшли етап тренування. То ми після навчального набору проводимо певний аналіз і відповідно робимо звіти окремо. Це може бути, якщо говорити за документацію, ну тут тяжко, тут немає такого поняття в нейронних мережах, як регресія, коли ми саме на етапі розробки йдемо або на етапі тренування. Тут окремо складається тест-план, скоріше він подібний на end-to-end тестування, коли ми розуміємо, які параметри маємо передавати на вході, щоб побачити, які коефіцієнти в подальшому нам потрібно, наприклад, змістити, як нам потрібно скоригувати біас. Тобто це все так само описується в тестовій документації, в звітах по тестуванню. Якщо говорити за третій етап – нормалізація та стандартизація. Як я вже говорила, після того, як ми зробили розподіл, як правило, навіть буває таке, що після першого тренування можуть ще робитися якісь правки в даних, тому що там не спрацьовує якась гіпотеза і тому подібне, або переписатись може гіпотеза. Гіпотези взагалі пишуться доволі, це не є щось таке складне, типу вони пишуться схоже на user story, але це user story, як має працювати нейронна мережа з такими показниками на вході і що ми очікуємо мати на виході. Тобто це трошечки набагато важче, але принцип той же. І, скажімо так, саме нормалізація даних допомагає уникнути багато проблем в подальшому. Багато проблем, я маю на увазі, це в основному перенавчання, коли в нас все не так райдужно, як ми очікували в навчанні, ми отримуємо негативний, скажімо так, результат під час саме тренування нейронної мережі. Для того, щоб правильно сформулювати і написати документацію, нам взагалі потрібно розуміти, для чого ми, який контекст тестування нейронних мереж і саме метрик оцінки. Всі знають, що є вимоги там, до продукту, окремо так само, якщо ми говоримо про якийсь великий продукт, який використовує нейронну мережу, яку ми пишемо, окремо пишуться, як правило, вимоги та критерії прийнятності саме до нейронної мережі. То в цьому документі описується, для чого там має бути така модель, яка може бути архітектура, кращі якісь рішення, яка має бути точність. Тобто ви її не придумаєте з голови, що у вас там тест пройшов через те, що accuracy у вас там 90%. Ні. То що бувають такі випадки, от, наприклад, з чим я стикалась, що дуже класно, в нас в нейронній мережі, типу, точність 96%, ну, тобто, правильних результатів вона видає на виході при вхідних даних. Але при цьому всьому є велика проблема на ринку конкурентів. Дана подібна, типу, нейронна мережа, вона при таких всіх дейта-даних, які задаються на вході, дає, наприклад, 98 або 99%, то вже ми десь щось недопрацювали. І, відповідно, там документації, коли є вимоги, можуть бути також визначені параметри, які є на ринку, тобто в конкуренті. То не все те, що для нас є прийнятним з точки зору, можливо, там тестування, в плані якихось можливих показників, це може суперечити вимогам та критеріям прийнятності, які є в проєктній документації. Якщо говорити за метрики оцінки, те, про що я говорила, це основні – це точність, функція втрат. Як правило, використовують так само середню квадратичну помилку, середню абсолютну помилку. Дуже легко запам'ятати, до речі, того, що по факту це визначення якихось середньоквадратичних коефіцієнтів. Це якийсь базис, тобто. Хоча не для всіх архітектур це насправді підходить. Тобто, якщо за точність функцію втрати говорити, так, а за середню квадратичну помилку і абсолютну помилку потрібно зважати на особливість розробки і архітектури. Про це ми, до речі, поговоримо згодом. Якщо говорити про тип, розмір і складність даних,
Нам потрібно розуміти, що якщо в нас даних недостатньо, в нас нічого не вийде на етапі тренування. Відповідно, коли ми, як тестувальники, бачимо, що на етапі там тренування, коли задаємо якісь параметри, в нас є уже негативний результат, нам потрібно зразу писати, наприклад, це враховувати, включати в поточний звіт і відправляти на доопрацювання. Тобто до дейта-сайентистів, щоб вони, наприклад, сформували більш кращий, точніший, більший тестовий набір. І, до речі, насправді дуже часто редагують документацію по вимогам до нейронних мереж, саме коли там вказують, що передають там такий-то, такий-то по кількості набір даних для навчання. Хоча, як показує практика, дуже часто змінюється, тому що по факту нам приходить менше даних, або вони низької якості, або не за ті періоди, або не в тому форматі. Тобто дуже часто бувають такі приколи, що реально можна довго сидіти через те, що половина таблиці там відформатована дата і час по американському варіанту, а половина по європейському. І вони там в XML якомусь файлі скинуті, і його треба, типу, розібрати і нормально відсортувати. То реально є такі проблеми, і вже на етапі аналізу даних там вимог ми, як тестувальники, можемо переглядати і реквестити те, що не відповідає вимогам, які є в документації. Це, по-перше, спростить дуже сильно процес розробки, тому що розробникам буде легше працювати вже з готовими даними, які є, і розуміти взагалі, як можна оптимізувати сам алгоритм. Тому це дуже хороший, насправді, кейс. Якщо говорити за проходження етапів, то в нас перший етап іде перевірка. Це перевірка документації, перевірка даних. На наступному етапі, коли в нас іде після перевірки, це вже іде саме навчання нейронної мережі. Тобто ми, як тестувальники, використовуємо тренувальний дейтасет, набір даних для того, щоб перевірити, скажімо так, побачити результати саме тренування нейронної мережі. З моєї практики також були кейси, коли в більшості випадків цим займалися саме розробники, тобто тренуванням, а тестовий набір передавали тестування саме на тестовому наборі до QA. Чого так? Того, що для того, щоб проаналізувати ці всі нюанси, потрібно знати базово хоча б такі розділи математики, там як інтегральне числення, там теорія графів, лінійну алгебру тощо. Якщо базисно є якісь розуміння, окей, типу можна братись так само з розробниками, з командою розробки, вникати в тренування. Але це доволі само є багато нюансів, коли вже на етапі тренування в нас може стопнутися процес, і ми перейдемо на попередній етап перевірки, чи дійсно нам ці дані підійшли, а чого не підійшли, а що робити далі. Якщо говорити за загальні метрики оцінки нейронних мереж, якщо ми говоримо саме про задачі класифікації, бо їх є безліч цих задач, то якщо говорити про задачі класифікації, це accuracy, функція recall, F-міра, його знаю, ще, в принципі, це українська версія, його називають F-скором, і precision. Якщо говорити за accuracy, дуже часто використовується в різних моделях, і, як правило, цей показник виводиться саме в вигляді коефіцієнтів, то це не якийсь відсоток, він не виводиться окремо в, там, в діаграмах, хоча, до речі, можна використовувати і, як правило, на проєктах використовують бібліотеки, які імпортують, тому самому у Python багато є різних кейсів, коли можна ці всі дані візуалізувати. Тобто і безпосередньо пришвидшити процес тестування, розуміння. І так само дуже це класно, коли вам потрібно тому ж самому замовнику давати якусь звітність по тому, що ви зробили. Тому що багато замовників не технічні. Їм простіше подивитися в картинку, побачити там відсоток цей accuracy, там як він змінювався на кожній епосі, і заспокоїтися, як то кажуть. Якщо говорити, до речі, про ці коефіцієнти, я можу їх так само показати в коді.
як це все виглядає. Воно трошки, може, страшно виглядає, але щоб просто ви мали розуміння, типу, з чим ви можете стикатись. То в нас, як правило, зазначається тут вибірка, тобто це наш тестовий набір даних, і скільки в нас було епох. І по кожному, скажімо, етапу в нас є ці коефіцієнти. І, до речі, можна дуже часто спостерігати, як вони змінювались, тобто наскільки в нас зросла точність кожною епохою, яку ми проходили. І в кінці так само от можна побачити accuracy і функція втрат. От це все можна побачити саме після того, як пройшли етап хоча б, наприклад, тренування нейронної мережі. В даному випадку ці показники саме після того, як, скажімо, з нейронною мережею попрацювали інженери, того, що вона спочатку дуже погані, насправді, показники давала. Це зв'язано з проблемою перенавчання. В даному кейсі були такі просто нюанси, коли на картинці із-за того, що там був якийсь піксель засвічений, некоректно визначався тип уроби рослини. Так. І, відповідно, це не давало нам дуже класні такі результати, які ми маємо зараз. Так. Якщо говорити про інші задачі, які в нас є, і коефіцієнти, у нас є також певні загальні метрики, які ми можемо використовувати окремо для задач регресії. Тобто, ще раз, якщо говорити за класифікацію, ми використовуємо такі коефіцієнти. В даному випадку в нас нейронна мережа, вона побудована саме по принципу класифікації. Якщо заговорити за задачі регресії, то в нас є по факту дуже подібні коефіцієнти до середнього квадратичного відхилення, але тут потрібно розуміти, що для задач регресії важлива саме квадратична помилка і абсолютна помилка. Тобто ми більше звертаємо увагу саме на квадратичну помилку і виходимо відповідно з цього, що нам потрібно далі робити. Варто перенавчати, варто включати звідти те, що в нас там є якісь проблеми і рекомендації, що ми можемо з цим зробити чи ні. Коефіцієнт детермінації використовується набагато рідше, але, як правило, коли в нас йдуть змішаного типу нейронні мережі, додатково він ще так само може використовуватись. Так, окремо, крім accuracy, в принципі, які теж можуть використовуватися в задачах генерації тексту або виявлення об'єктів, ми можемо використовувати коефіцієнти перплексії в мірі складності моделі в генерації, як правило, це в генерації тексту. Але не плутайте, цей показник ми не можемо використовувати для, наприклад, того ж самого чату GPT, того, що він використовує саме рекурентну нейронну мережу. Це більш для саме текстових, у нас окремий вид типу текстові. То це не відноситься до, скажімо, показників, які б ми включали для аналізу ефективності чату GPT. Хоча здається, що це текстова модель повністю, ну тобто, але не так. І коефіцієнт Жакара. Основна його ціль – це відобразити подібність між певними множинами в передбачених коефіцієнтах, тобто в передбачених певних параметрах, які ми задаємо для нейронної мережі, і в фактичних параметрах. Тобто оце так само, що ми схожі на абсолютне відхилення, але там є свої, скажімо, нюанси. І абсолютне відхилення для виявлення об'єктів не зовсім підходить. Також куди ж тестувальникам без валідації перехресної перевірки, які, в принципі, виражають продуктивність поставлених задач і, взагалі, продуктивність тестувальника в плані тестування цих нейронних мереж. Коли вже ми, наприклад, відтестували нейронну мережу, мали тренувальну вибірку, перейшли на
тестувальну вибірку, тобто закріпили на якийсь базис, ми можемо вже переходити до етапу валідації. Якщо говорити за валідацію, саме валідація використовується для аналізу відповідності нейронної мережі поставленим початковим критеріям. Не тренувальна, не тестувальна, ні, саме от на етапі валідації. Це коли ми беремо незалежну вибірку даних, яка не включалася в цей дейтасет, який ми брали для тренування або тестування, і ми його, скажімо так, використовуємо для незалежного тестування. Це завершальний, скажімо так, третій етап. І вже після цього ми можемо лише дати там оцінку, чи відповідає наша нейронна мережа тим вимогам, які в нас прописані в проєктній документації. Тільки на цьому етапі ми можемо щось конкретно говорити, типу, ми робимо якийсь інтерфейс, щось підключаємо далі, там, можливо, в наш продукт просто створений для того, щоб бути API для іншого продукту. Тобто вже на цьому етапі, коли в нас є, пройшла валідація, ми можемо дати якийсь позитивний звіт нашому клієнту. Але бувають такі випадки, що все класно, коли ми тренуємо нейронну мережу, все класно, коли ми тестуємо, просто ідеально, там коефіцієнти accuracy, точності, все супер. Беремо незалежний дейтасет, типу вибірку даних, і в нас все летить. Чого летить? Того, що так само буває так, що при прогоні деяких параметрів нейронна мережа визначає закономірності саме типу, в цих типах даних. Але на незалежному наборі, на якому б вона б мала по факту знайти так само ці закономірності, вона їх чогось не виявляє. Причин доволі безліч. Але якщо таке стається, потрібно просто повертатись на минулі етапи. То, як правило, так само проблема може бути в даних. Це, як показує практика, можливо, взяті були однотипні якісь дані, де по якомусь fault-параметру було приділено, що дана закономірність виявляється, а по якомусь, наприклад, ні. І з-за цього в нас виникає дійсно великі проблеми. Тому не треба, скажімо так, розчаровуватись, просто шукаємо причину в минулих етапах. Значить, ми щось зробили на минулих етапах не так. Або даних замало, або дані не зовсім якісні були, але рідше всього буває якраз те, що проблема з алгоритмом. Тобто не завжди проблема в коді, як правило, проблема в більшості випадків з мого досвіду була саме в даних. І перехресна перевірка. Після того, як ми проходимо валідацію, ми маємо хороший показник. Додатково ми так само можемо проходити перехресну перевірку. Для чого вона взагалі? По-перше, для валідації ми можемо брати дейтасет, який можемо розділяти на декілька фолдів. Уявно, фолд – це папка, тільки папка, яка в яку не просто закидаються, наприклад, якісь картинки, там, чи текст, чи інші параметри, які ми використовуємо для тестування заключного нейронної мережі. Це, по факту, параметри за певною ознакою. Тобто параметри, які відповідають всім нашим гіпотезам, які пройшли цю перевірку до цього. Також, як правило, використовують два поширених методи, такі як K-fold cross-validation. Ви могли з цим стикатись. Напевно, це доволі простий метод, не скажу, що з ним складно працювати. Єдиний нюанс, в принципі, ми про це поговоримо пізніше, і K-fold cross-validation stratified – це більш складніший метод, який базується на звичайному K-fold cross. Але різниця між ними в розгалуженості даних за параметрами. Тобто в Stratified більше, скажімо так, ціль знайти більше закономірностей і вже на етапі розподілу даних там буде більше фолдів. Фолдів, які можуть по гіпотезах мати приховані параметри. І якщо говорити заключно про перехресну перевірку, вона дозволяє саме отримати найбільш надійну оцінку. Тобто саме по ній ми можемо дати
звіт нашому клієнту, чи дійсно наша нейронна мережа, яку ми так довго там тренували, тестували, має хороші результати і пройшла всі етапи. Окремо проговорю за фолдінг, тобто якщо говорити за всі дані, ми цей фолдінг так само можемо використовувати і в тренувальній вибірці. Але потрібно розуміти, що тобто ті дані, які ми, по яким параметрах ми використовували в тренувальній вибірці, нам потрібно по тим же самим параметрам робити незалежну вибірку. Тобто, наприклад, якщо ми бачимо, що в нас якийсь там дейтасет по закономірності росту заробітної плати там якогось інженера, ми маємо саме брати ці дані, типу, які свідчать по виявленню якоїсь закономірності, а не просто рандомні, які нам дали з дейтасету. І відповідно, ми можемо по фолдах вже аналізувати приховані ознаки, щоб наші гіпотези працювали так, як ми очікуємо, а не просто якимось рандомом. І отже, ми прийшли до завершального етапу прийняття рішень і інтерпретації результатів. Якщо говорити про всі етапи, які ми проходили, для формування остаточного звіту про тестування і тестової документації по тестуванню нейронної мережі, ми пройшли такі, скажімо, критерії, як аналіз метрик продуктивності. Потім ми розглянули контекст. Контекст самої проєктної документації, яка розкриває суть, для чого ми там створюємо або тренуємо цю нейронну мережу. Тобто, по яким параметрам, які ми очікуємо кінцевий результат. Тобто ми, як тестувальники, маємо розуміти суть цього всього, а не просто робити щось ради того, щоб відтестувати. Ми проаналізували помилки. Помилки нейронних мереж так само включаються в звіти, робляться скрини. Якщо є якісь окремі логи там при запуску, там, це все так само може включатися в додаткову документацію до звітів. І зробити висновки і прийняти рішення. Тобто, як не крути, висновку по тій ж самій проходженню валідації, в завершальному висновку, ми маємо прийняти рішення відповідно до тих тестових критерій, які були задані на початку в проєктній документації. Чи дійсно вони всі виконались, і чи дійсно є якісь критичні нюанси, які ми не врахували, і ми не можемо віддати наш продукт нашому замовнику. От. Дякую за увагу. Давайте, дякуємо Марині, і перейдемо до запитань. У нас є, бачу, 10 так. питань поки що, і від ну зараз я прочитаю. Так, перше питання від Насті, яка має питання, чи буде впливати на тестування відключення якихось шарів мережі, чи це не призводить до викривлення результатів тестування до реального середовища? Так, це дуже сильно насправді впливає, і як правило, з мого досвіду це не часто буває. Тобто не в кожній розробці потрібно очікувати те, що якісь шари будуть відключати. І, до речі, ця проблема стосується саме нейронних мереж зі згорткою, про які я говорила. Яка взагалі причина, чому відключаються шари? Це тестувальнику мають повідомити розробник. Ясно, що це не тестувальник їх хайдить, і або відключає, або відключає не цілий шар, а тільки певні вагові коефіцієнти, які передаються там цьому шарі, тобто не завжди прямо приховується все. Але тестувальник має запитати причину розробника, чому ми маємо це зробити. Тобто це має бути нормальна комунікація на проєкті. Як правило, це не просто рандом, не просто через те, що розробник захотів відключити. Це, як правило, буває внаслідок того, що на тренувальній вибірці ми отримали якийсь негативний результат тренування. Як правило, це в тому випадку, якраз коли в нас виникає проблема з перенавчанням, бувають нюанси. Ну, перенавчання – це дуже обширний, насправді, напрямок.
То, що воно може бути, до прикладу, пов'язане з тим, що нейронна мережа, алгоритм наш, попадає в точку локального мінімуму. Це коли, наприклад, як я вже говорила, в нас нейронна мережа є по факту функцією, і функція є, скажімо, сама по собі функція має різні викривлення. Відповідно, якщо в нас ітеративно проходить етап навчання, перенавчання того ж самого, якщо ми попадаємо в функцію локального мінімуму, це зразу перенавчання. Перенавчання, яке рішення проблеми, це зміщувати біас. Це означає, що на певному наборі даних ваша нейронна мережа, вона знайшла закономірність, і вона рахує цю закономірність абсолютною величиною. Типу, що інших більш вагомих або сильніших закономірностей між цими даними немає. І в такому випадку розробникам дійсно доводиться відключати це все, щоб не вертатись, наприклад, до етапу збору-підбору даних, щоб відкоригувати ці коефіцієнти і пізніше, можливо, навіть повернутися, тобто до цього прихованого шару, який вони вирішили відключити, і задати правильні вагові коефіцієнти. У нас просто тренування займає більше часу, ніж ви очікували. Дякую. Так, дала відповідь на ваше питання. Так, давайте до нового питання. Настя також питає, як, що можете взагалі порадити новачку в тестуванні нейронних мереж, з чого почати, які тулзи використовувати? Окей. Перше, так як я говорила, все одно рано чи пізно вам прийдеться працювати з дейтасетами. Краще для початківця, ніж Kaggle, ну, немає, на мою думку, платформ. Чого? Тому що, як не крути, навіть люди, які не сильно хочуть вникати в якісь математичні нюанси, там, писати гіпотези, хоча б можуть розбиратись з проблемами закономірностей даних. Тобто, там, як один параметр може впливати на інший. Тобто, розвивати оцю логіку. Якщо вже ви зможете більш логічніше мислити, вам буде легше в подальшому, перше, писати гіпотези, їх правильно описувати, бо багато людей насправді їх або пише шаблонно, або не сильно внідряються в якісь, ну, скажімо так, є дуже специфічні дані. Тобто не те, що людина, там, наприклад, з там, яка не володіє знаннями в сфері, наприклад, медицини, дуже часто там дають різні дані, в яких треба знайти закономірності. Ну, я, наприклад, як тестувальник не знаю там в залежності, який тип геному людини там або група крові впливає там на розвиток якогось виду онкологічного захворювання. Хоча, кажу, бувають і такі етапи. Також, до речі, хочу вам порадити, є сайт Encyclopedia, тут є багато кейсів абсолютно на різну архітектуру нейронних мереж. Якщо говорити навіть за реальні кейси, ви можете переходити на проєктиці і співпрацювати, тобто робити якийсь бета-тестінг і на цьому мати непогану практику. Так само, якщо вас цікавлять суто конкретні там нейронні мережі, ви б хотіли ознайомитись там нейронними мережами саме зі згорткою або там з глибинним навчанням, як я кажу, то тут абсолютно є всі кейси, які могли б вирішити питання, де взяти, де реальні проекти, або подивитися, як працюють реальні проекти. Тобто дуже класно, коли насправді люди починають навіть з аналізу ринку, коли вони бачать реально практичні кейси. І це дуже класно, коли ви навіть пишете проєктну документацію, ви можете клієнту щось порадити. Тобто ви не просто виконавець, якому сказали щось робити і ви робите. Ви вже можете бути якимось адвайзером в плані тому, як краще там реалізувати таке архітектурне рішення або інше. Того можете записати собі цей сайт. Якщо суто за ресурси, де можна навчитись, що подивитись, типу, це реальні кейси, типу, це монетизовані проекти, які вже працюють або тільки запускаються, тобто вони робочі на ринку. Якщо суто по даних, то кажу, краще Kaggle немає. Більше того, чого Kaggle настільки класна платформа, тому що тут великі компанії надають свої дейтасети там,
той самий Spotify, Amazon, різні типи даних, які вам вас можуть навіть зацікавити. Тобто головне, щоб ви могли себе зацікавити, а не просто сидіти, дивитись, ой, там 10 тисяч тих даних в дейтасеті, 10 тисяч картинок, боже, що мені з ними робити? Так взагалі не піде. І кажу, не юзати ті дейтасети, які вже є сильно заїжджені. Тобто, самий заїжджений – це Титанік. Там просто от, дуже багато різних кейсів, але питання для чого? Типу, воно не допоможе вам розуміти там, якісь комерційні рішення. Тобто вам краще брати якісь дейтасети, там, наприклад, в напрямку фінансів, якщо медицина там дуже важка, бо медицина дійсно важка. Або в напрямку музики, мистецтва, тому подібне. Тож те, що є зрозумілим, те, по чому можна дуже чітко прослідкувати закономірності в даних. Так. Поїхали далі. Перші два питання від Насті ми отримали. Марин, будь ласка, можна звук, щоб ефа не йшло? Так, перші два питання від Насті ми відповіли. Вона ж до них ще вернемося, бо я бачу ще є питання від Насті. А поки питання від Володимира. Чи завжди тестування нейронних мереж пов'язано з втручанням в її налаштування? Тобто, чи завжди ми юзаємо white або gray box тестування? Окей, дуже суперове насправді питання. Так, якщо говорити по видах тестування, ми можемо юзати і white, і gray box. Але тут потрібно розуміти. Перше, чи це, наприклад, бувають кейси, коли ми беремо частину API, яке вже працює на базі якоїсь нейронної мережі. То нам, відповідно, потрібно мати якийсь інтерфейс, або ми модифікуємо те ж саме API для своєї нейронної мережі і підключаємо під цей інтерфейс. Тому тестувальнику в таких кейсах не потрібно углублятися в етап розробки. Тому що в тестувальника є інтерфейс, є бекенд-документація, є винесена в тому ж самому свагері по запитах, які в нас ідуть на сторонні сервіси, там, де ми в'юзаємо ці нейронні мережі і тому подібне. І не паритись по поводу якихось архітектурних рішень і тому подібне. То дуже часто, до речі, приклад, коли юзаються зразу інтерфейси саме в тестуванні, це на, по прогнозах на крипторинках або на фінансових біржах. Коли ви, як тестувальник, там задаєте якийсь запит, і ви отримуєте якийсь прогноз на або типу точну якусь статтю з прогнозом на цей запит, тоді вам не потрібно углублятись в архітектуру, але говорю за умови, якщо у вас продукт частково готовий, ви, але не з нуля розробляється нейронна мережа, яка має кудись підключатись. Тому що ви буде запізно, коли вона буде неробоча, а її підключать в якийсь сторонній сервіс. Якось так. Дякую. Питання від нашого постійного слухача Віталія. Він зазначає, що питання трішки не по темі, але йому цікава думка, що буде з нейронною мережею, якщо нейронів буде більше, ніж 100 мільярдів, і зв'язки між ними будуть більше, ніж 100, буде більше зв'язків, ніж 1000 трильйонів. Фактично, дана мережа наближається до біологічної. Окей. По-перше, будуть проблеми з тренуванням і взагалі з запуском, того, що буде все дуже підлагувати. Якщо хтось попитається на себе, в себе це на комп'ютері, напевно, запустити, займатися тренуванням, то в нього згорить відеокарта, як мінімум. Якщо людина розумна і зробить це на клауді, на клауд-сервісах, це все одно буде займати час. І так само потрібно розуміти, що ми використовуємо потужності, вони так само платні. Бувають такі кейси, коли не вистачає потужностей, наприклад, щоб запустити навіть на клаудах. То тут в таких кейсах приймаються вже більш архітектурні рішення, це раз. Чи варто нам там докупляти якісь потужності, чи варто нам якось оптимізувати. Другий нюанс, якщо ми говоримо про ті самі гіпотези, бувають кейси, наприклад, коли говорити за якісь особливо статистичні дані, коли є приховані закономірності. Але нам в документації там той самий клієнт з клієнтом погоджено, що йому потрібна нейронна мережа для таких цілей. Відповідно, всі оці закономірності додаткові, які не цікавлять, які не включалися в нас
взагалі в гіпотезу, ми їх маємо частково нівелювати. Тобто, якщо в нас немає потреби в цих на виході отримувати ці дані, нам потрібно зрозуміти, чого вони виникають, чого виникають закономірності, і просто їх відкинути. Є окрема штука з макс-пулінгом, але про це можна говорити довго. Окей. Чи є якісь питання? Так, звичайно, питання від Микити є. Скільки часу, про ваш досвід, скільки часу займає навчання нейронної мережі, виходячи на вашому досвіді чи проєкті, як ви формуєте вимоги до нейронної мережі? Окей. Перше, якщо говорити за вимоги, є вимоги там до тестування, я так розумію, що це ви питаєте саме по проєктних вимогах. Проєктні вимоги формуються відповідно до запиту у клієнта, тобто що він хоче отримати. На це в нас є два етапи. Це, по-перше, неточна оцінка, загальна оцінка. То ми вже на цьому етапі аналізуємо, окей, які в нас мають бути там дані, яку плюс-мінус архітектуру ми маємо використовувати, тобто, бо ми знаємо, які мають нам дані надаватись, і з чого ми можемо почати. Тобто це вже виходячи з цієї оцінки пишеться загальна документація, рекомендації для клієнта. Відповідно, на другому етапі, коли це все і пробиться з боку клієнта, коли він бачить, що в нас дійсно є рішення, то що, як показує практика, клієнт не приходить вам і не каже, я вам зроблю от такий там тестувальний набір, тренувальний, надам всі дані. Тобто ідеальних ситуацій дуже, дуже рідко насправді на ринку. Того, ну, ні в якому разі вам замовник не розпише точно документацію, що ви очікуєте, щоб було в нейронних мережах. Але потрібно розуміти, для яких цілей вона йому потрібна. Тобто, якщо для цілей аналізу там, або в нього криптобіржа, і йому потрібно там робити прогнози, ми вже знаємо, окей, типа. І аналізуємо, там, бізнес-аналісти аналізують інші продукти на ринку і включають в звіт по, наприклад, оцінці, так само по загальній оцінці якісь нюанси, що є на ринку і що ми можемо, виходячи з наших потужностей та можливостей, йому зробити та надати. Відповідно, вже клієнт приймає, буде це йому прийнятне чи ні. Після цього, коли ми вже запрошуємо дані, аналізуємо дані, проєктна документація, і ясно, що вона міняється. Кажу, дуже часто були кейси, коли з клієнтом домовилися, що він має надати таку кількість даних в такій структурі, він надає типу, ну, не сильно типу, повний скоп даних, або не за той рік вони можуть бути вигружені, або, наприклад, бувають, якщо в нас цікавлять саме дані там, за кожен день, буває просто там, що деякі дні пропущені. Нам потрібно це так само включити в аналіз, щоб знайти якусь закономірність, особливо коли це стосується якихось коротких періодів часу, і клієнту потрібно знайти, то якусь закономірність цих даних, і з ціллю цього створюється нейронна мережа. То це все в процесі там уже підбору, тестування даних, це так само редагується. Якщо писати за вимоги, вимоги – це по факту частково, якщо говорити за показники точності, це те, що нам диктує ринок. Ніколи ніхто не хоче платити за продукт, який не працює. Створювати те, що на ринку вже і так працює, або є крутіші рішення, як правило, таких проєктів дуже мало, і вони закінчуються плачевно. Типу, люди, які не аналізують ринок і, скажімо, ті аспекти, які є там так само по показниках точності чи функції втрат в даній сфері, вони пролітають конкретно по бюджету. Того, як правило, навіть власники, які не знають, який буде результат, часто роблять MVP-версію навіть саме алгоритму нейронних мереж, через те, що вони бояться по факту втратити гроші, якщо вони запустять повноцінну типу розробку. То вони просто бачать, якщо продукт базово працює на MVP, ага, значить можна там залучати інвесторів або кидати більше грошей в його розробку. Якщо ж на цьому етапі вони бачать, що нічого не вийде, типу, на ринку є крутіші продукти і якісь потужності, а клієнту це не підходить,
тоді просто проєкт завершується, закривається. Звіти різні, відповідно, всі звіти мають бути по розробці, по тестуванню, по етапах. Тобто це все надається клієнту. Так. Так, давай. Продовжуємо. Так, так, давайте продовжуємо, бо ще питань я бачу багато, і є одне дуже велике питання, тому ще одне питання поки від Насті. Як оброблюються результати тестування нейронної мережі? Як взагалі зрозуміти, що тестування є успішним? Окей, так як я розповідала раніше, по-перше, на перших етапах насправді дуже важко зрозуміти, чи є тестування успішне чи ні. Тому що в нас на кінцевому етапі може бути зовсім інший результат, ніж той, який ми маємо, наприклад, на етапі тренування нейронної мережі або на етапі самого тестування, але не валідації. Того дуже складно спочатку тому ж самому тестувальнику писати звіт, казати, що це все, це вона дуже круто працює, того, що там показник більше там 90, типу, точності прогнозів або видачі результатів під конкретні запити, які очікували. Але як я вже казала, тестувальник може стверджувати на 100%, що нейронна мережа працює коректно, лише на етапі валідації. Коли на незалежній вибірці робиться так само тестування, особливо по тих параметрах, які включені в нас в гіпотези, тобто які важливі для замовника. То якщо знайти закономірність, ну, часто, до речі, от реальний приклад, там, страхова компанія, да, і співпрацює з банківською установою, їй потрібно, там, банку цікаво мати дані від страхової компанії по страховим полісам автоцивілка, каско. Чого? Того, що, до речі, це використовує, наскільки пам'ятаю, таку ж саму технологію Morgan Stanley. Того, що вони можуть робити продукт страховий саме для потреб і враховуючи ризики для покупця. Тобто в нас іде індивідуальний підхід. Так само, якщо говорити за етап валідації, саме на цьому етапі ми можемо точно бачити картину, чи яка в нас точність. Бо буває таке, наприклад, що на тестувальній вибірці в нас точність там може бути так само більше 80, а на валідації в нас взагалі нижче 50. Тоді ми просто пишемо звіт так, як є, типу, що маємо такий результат. Ну, це не залежить від того, що там тестувальник винен, і йому треба завжди писати ідеальні звіти в плані, що в нас все класно. Ні. Треба по констатації факту писати, що валідація не пройшла. Незважаючи на те, що на минулих етапах ми мали позитивні аспекти в плані точності нейронної мережі, на даному етапі ми маємо негативний результат. І, як правило, пишуть коефіцієнти відхилення, тобто наскільки. І окремо там бувають коли з архітектом або коли з розробниками з приводу того, як можна покращити. Тобто тестувальнику важливо знати причини, не просто написати, що у нас все погано там, або все класно там, або нейтрально, немає ніякого руху, а саме вказати причину, куди далі маємо рухатись. От. Марина, трошечки вже, певно, змучилася, але відповісти ще треба на кілька питань. Ще одне питання від Володимира. Ну, попробую відповісти, наскільки конкретно, наскільки зможу. Чи можливо застосувати до нейронної мережі якісь типи нефункціонального тестування, security localization і так далі? Угу. До речі, дуже цікаве питання, тому що на сайті Hack the Box доволі часто, я зараз так само цікавлюсь, як можна оптимізувати певні процеси і чи важливо говорити за секюрність. Так, можна застосувати. Більше того, я хочу сказати, що, на жаль, в даному напрямку, якщо говорити за якісь нормативно-правові акти, в Україні це ніяк не регулюється.
Тобто ніхто вам не скаже, що ви порушили закон, якщо ви там перевикористали дані якоїсь нейронної мережі або перехватили дані там просто іншим якимось способом. Ну, це ніяк не, ну, по-перше, це важко відслідкувати, по-друге, на жаль, законодавчо це не регулюється. Навіть якщо вас хтось на цьому зловить, вас абсолютно ніхто не притягне ні до якої відповідальності. То якщо говорити за якусь там утечку даних чи ще щось, доволі це рідко буває. Але якщо говорити, наприклад, за нейронні мережі, коли ми використовуємо бета-версії, або ми як компанія користуємося там бета-версією інших нейронних мереж, і коли ми там залишаємо якісь секюрні дані свої, або використовуємо дані для якісь персональні там для своїх запитів, потрібно розуміти, що стороння компанія отримує наші дані. І відповідно потрібно тестувальнику в напрямку тестування безпеки перевіряти, чи можна там в якомусь запиті отримати дані. Якщо говорити за сам інтерфейс, до якого підключається так само нейронна мережа, да, потрібно перевіряти, потрібно так само за допомогою Charlie, Proxy, інших сервісів це все перевіряти. Окремо потрібно використовувати JMeter, коли вже є інтерфейс. Ясно, що от той самий чат GPT або Midjourney часто, наприклад, падали запити, тобто падав сайт їхній через те, що було дуже багато запитів в систему. Тобто їхня система не витримувала, і вони виводили просто помилку або повідомлення про те, що система перезавантажена, вони не можуть обробити ваш запит. Да, такі штуки є, і нейронні мережі не виключені. Ті самі інструменти використовуються, просто, скажімо так, тут більше з точки зору уязвимостей це буде уязвимість по отриманню даних. Це не пов'язано типу з тренувальною чи з тестувальною вибіркою, це суто з даними, які люди будуть передавати в нейронну мережу для своїх потреб. Або це якісь будуть персональні акаунти, коли ви підключаєтесь в інтерфейс, але це більше функціональне тестування буде відноситись. Більш до функціонального тестування. Ну, з використанням так само моделі OSI, але це вже буде більш не до глибинного серчингу відноситись. От і все. Дякую, Марина. Тепер цілий блок питань від Олексія є. Теж, ну, питань 6, попробуй, наскільки зможеш лаконічно і поділитись, так? Перше питання. Чи використовуються техніки тест-дизайну при підготовці тестових даних? І так, і ні. Бувають дані, в яких не потрібно просто перевіряти валідність, якусь валідацію, немає там особливо вибірок. Тобто в нас немає якихось проміжків там, часових чи ще чогось. Або в нас... Бувають такі випадки, що в даних просто спочатку немає закономірностей. Тобто або закономірність важко виявити. Коли в нас не чітко сформовані гіпотези, ми не можемо використовувати жодної техніки тест-дизайну. Оскільки це, по-перше, буде нераціональна витрата часу, вона не дасть ніякого результату, не перевірить якість даних. Нам краще, чим використовувати техніки тест-дизайну, зайнятися саме нормалізацію даних. Це не зовсім пов'язано з техніками тест-дизайну, це більше пов'язано з дата-аналізом. Так, наступне питання від Олексія. Чи проводите ви нефункціональне тестування нейронних мереж? Яке і як? Окей. Якщо говорити за тестування, це більше йде функціональне. Акцент на нефункціональне не робиться. Якщо ми говоримо за нейронні мережі без інтерфейсу, тобто це по факту алгоритм або бекенд, який потрібно запити, просто перевірити, як вони відпрацьовані. Тут немає якби інтерфейсу, який ви могли перевірити. Але коли в нас, наприклад, нейронну мережу підключають до якогось інтерфейсу, до того самого сайту, ясно, що в нас іде нефункціональне тестування. Якщо говорити суто за нейронну мережу, 90% це функціонально. І якраз там
Тестування, до речі, безпеки, так само воно буде відноситись в даному випадку до функціонального тестування. Так, наступне питання. Як зрозуміти, в чому саме баг? В запрограмованій моделі чи в навчальному наборі даних? Окей. Перший етап, як зрозуміти, в чому проблема. Багато чого показує тренувальна вибірка насправді. Якщо вже на тренувальній вибірці є хороший результат, ми можемо перейти на тестувальну вибірку. Тобто, коли в нас зразу на тренувальній вибірці ми бачимо поганий результат, зразу можна вертатися до етапу, коли проблема може бути в дейтасеті, недостатньо даних. Дуже, це одна з найчастіших проблем, що недостатньо даних для саме даних, яких можна було б алгоритму знайти якусь закономірність. Якщо говорити за наступні етапи, на наступних етапах доволі важко знайти помилку. Чому? Тому що в нас складається картинка там, коли на тренуванні, при тренуванні нейронної мережі у нас позитивний результат, наприклад, на етапі тестування у нас хороший результат, на такій вибірці у нас поганий результат. Тоді нам вже дійсно важче визначити, в чому проблема. В даних, які на минулих вибірках показували непоганий результат, а тільки хороший, або в самому алгоритмі, або, наприклад, в шарах якихось згортки, які краще, наприклад, відключити взагалі. В такому випадку тестувальнику, по-перше, потрібно подивитися логіки, то багато. Ну, навіть сама нейронна мережа сторонніх сервісів, так само, якщо є якісь оновлення, подивитись крон, програма, як працює, типу, буває таке, що, наприклад, є автогенерація, наприклад, в букмекерських конторах є автогенерація прогнозів. Це все робить так само нейронна мережа. Ці всі штуки потрібно перевіряти і комплексно. Відповідно, зразу, якщо на тренувальному етапі ми бачимо проблему, більшість того, що це проблема в даних. Ясно, що перевіряється так само алгоритм, але, як показує практика, це проблема в даних. Що дані або неправильно відсортовані, неправильно написана гіпотеза, немає якоїсь закономірності. Якщо немає закономірності, значить проблема в тому, що даних недостатньо або вони якісь некоректні, неточні. Буває, правда, такий нюанс, коли в нас замало саме даних з певною характеристикою. Тобто інших багато, там все класно. На етапі перевірки якогось одного функціоналу в нас все падає. Таке теж буває. Тоді це очевидно, що це проблема даних. Коли в нас на етапі валідації стаються, як правило, якісь проблеми, в цьому випадку ми можемо так само обговорити, подивитись логі, обговорити це з розробником. І, як правило, тут вже є очевидний етап, що може бути проблема в алгоритмі. Саме в алгоритмі того, що в 90 випадках це означає, що нейронна мережа, вона пройшлась по цих всіх параметрах, які ми задали, і вона саме в них знайшла в закономірності. Але сам алгоритм не навчився шукати закономірності в інших дейтасетах подібних, за подібними ознаками. Тому тут вже проблема не там. В більшості випадках в алгоритмі. Ще передостаннє питання від Олексія. Лише від Олексія. Як тестується нейронна мережа після фіксу бага / додавання нової категорії? Окей, по-перше, сетяться всі параметри заново. Ми не, ну, типу, дуже треба так само зрозуміти один нюанс. Якщо в нас виникає, типу, проблема в нейронній мережі, у нас є якісь фікси, коли в нас виникає перенавчання, це повністю, типу, є два етапи. Коли повністю сетяться до початкових параметрів, різні налаштування нейронної мережі. Тоді ми тестуємо спочатку, але з відкоригованим біасом. То з відкоригованими коефіцієнтами, з картинки, типу зображення, інформація, дані, всі ті самі. Просто в нас відкориговані коефіцієнти. Другий етап,
Коли в нас була проблема з даними, у нас там дата-сайентисту новим в якусь базу там додав більше даних, ми не міняємо нічого в алгоритмі нейронної мережі, ми тестуємо по тому ж самому алгоритму. Тобто беремо, запускаємо тренувальну вибірку, бачимо, як вона, як нейронна мережа спрацювала на тренуванні. І якщо все good, повертаємося до тестування. Так, і останнє питання від Олексія. Як ви боретесь з false positive результатом? Хороше питання. Як правило, по-перше, я не роблю поспішних висновків. В принципі, це приходить з досвідом, тому що дуже насправді багато було кейсів, коли ми очікували, що нейронна мережа на валідаційному етапі себе дуже класно покаже, то що тренування на етапі тренування були дуже хороші результати нейронної мережі, і на етапі тестування, типу, це все підтверджувалось. А коли на етапі валідації виникали проблеми, це дійсно трохи вводило в ступор саме, що робити далі. Тобто багато часу витрачено, але ми не прийшли до того результату, який ми очікували. Тобто на незалежних даних у нас нейронна мережа валиться. Тут головне, перше, це максимально зрозуміти, в чому причина була. Тобто, якщо ми виявили те, що проблема там в даних, ми це в звітах відобразили, що в нас потрібно робити повністю перенавчання. Потрібно так само розуміти нюанси архітектури. То в деяких випадках, наприклад, в змішаних нейронних мережах, де змішана архітектура, це дуже великий ризик насправді робити перенавчання, тому що або якось оптимізувати процес, щоб не допустити таких помилок, або не розочаровуватись на етапі валідації. В такому випадку, коли ми використовуємо змішані, я намагаюся окремо там проаналізувати параметри по кожному типу. Тобто, якщо там нейронна мережа в нас приймає параметр текст і окремо голос, то я задаю одинакову тренувальну вибірку для параметрів реквестів по тексту, наприклад, і видачі результатів тексту, і, наприклад, якихось аудіо-голосових запитів. Мене немає, ну, багато помилок якраз відбувається в тому, що в змішаних, до речі, нейронних мережах розподіляють дейтасет неправильно або непропорційно, типу, коли в нас десь йде перенавчання, а десь в нас спрацьовує функція правильно, і в нас майже втрат, функції втрат немає. Тому треба вже на етапі тренування, тестування дуже добре аналізувати, типу. Як правило, коли засильно добре зразу, то це теж не є хорошим показником. Тому я, наприклад, з свого досвіду зразу, коли на тренувальній вибірці там бачу результат 100, я цьому не довіряю. І підбираю деколи інший просто дейтасет, трошки скоригованими даними, щоб побачити, чи дійсно нейронна мережа знайшла закономірності, чи вона просто по цьому дейтасету виявила їх і все, тобто не виявила загальні закономірності, які є в даному типі даних. Дякую. Так, з блоком Олексія ми завершили. Зараз прийдемо до питання, але ще раз подякую Олексію за таку кількість питань і за співпрацю стосовно промоції нашого заходу. І тепер питання ще від Віталія. Можливо, ми вже на нього відповідали, але Марина краще скаже. Як ви визначаєте негативний результат? До чого негативний результат з часом може привести до позитиву, і навпаки, позитивний привести до негативного результату? Які метрики ви використовуєте? По-перше, так, дійсно є таке. Є таке в тому випадку, наприклад, коли наша нейронна мережа, перше, коли її там підключають до якогось функціоналу, де вже починають працювати користувачі, неважливо, до речі, чи це бета-тестинг, чи це альфа-тест. У нас поступають реальні дані, і тут може ситуація насправді мати два кейси. Або з часом в нас нейронна мережа буде
видавати все коректніші результати, і в нас буде краща точність. Це тільки підтвердить ту теорію, що, скажімо так, були питання, коли казали, що є нейронна мережа з дуже великої кількості параметрів. Це, можливо, навіть той кейс, коли в нас дуже велика кількість параметрів, і ми не все навіть змозі її опрацювати. Тобто, і з часом, коли люди задають більше даних, більше параметрів, більше запитів, нейронна мережа показує позитивний, більш кращий, позитивніший результат, ніж навіть був на етапі валідації. Це реальний кейс. До речі, якщо говорити про ChatGPT, це той кейс якраз, про який ми можемо зараз говорити. Того, що навіть відповідь є на питання, до речі, хто задавався тим, чого ChatGPT має платну версію новішу, а спочатку вони були на безплатній, якраз по тій причині, що їхня модель, вони не мали достатньої кількості даних, саме запитів, мовних різних текстових даних, закономірності формування мовних моделей по ключовим словам. Їм потрібні були типу люди, яким задавали ці всі параметри. Тобто в них не було на початковому етапі, навіть в компанії, можливостей надати велику кількість даних для того, щоб цей продукт був класний. Зараз вони проаналізували ці, ясно, що показники, і ці, скажімо так, дані, які приходять з реального світу, від реальних користувачів, допомагають лише покращити їхні моделі. Але бувають випадки, коли негативний результат дає. Чого негативний результат? Так само варіантів є безліч, але якщо говорити за тестування, щоб не було ніяких конфузів і було розуміння, ми видаємо, до речі, проєкт не зразу після того, як просто завершили нейронну мережу, пройшли валідацію. Дуже часто навіть на етапі, коли там частково дороблюється продукт, функціонал, там, наприклад, веб-сайт, до якого підключається ця мережа, і там вже люди користуються, аналізуються різні показники з реального типу середовища. Відповідно, якщо є негативний результат, це, як правило, показує те, що були якісь недопрацювання в даних. Тобто, або користувачі почали задавати якісь унікальні дані, по яких в нас нейронна мережа не може визначити закономірностей. У нас було таке на практиці, коли одна американська компанія, яка, скажімо так, обслуговує медичні установи, давала дані там по клієнтах і закономірностях виявлення хвороб, звітності, там, часу відвідувань, скільки на рік хто відвідував лікаря і тому подібне. І там, коли був період ковіду, до цього всього типу нормальна нейронна мережа працювала, коли був період ковіду, почали вступати екстра дані, типу по відвідуваннях, по госпіталізації, в нас точність типу нейронної мережі почала падати. І це якраз пояснює той кейс, коли в нас в тренуванній вибірці або в тестуванні було менше даних, які менш очікувались, тобто від яких ми не чекали закономірностей. Ясно, що там, наприклад, якщо нейронна мережа по аналізу цих всіх даних розроблялась там в 17-му там, чи 18-му році, вони не задавали в параметрах те, що люди можуть бути, і не перевіряли те, що люди можуть настільки часто і масово бути госпіталізовані від того самого ковіду. Того, відповідно, в таких кейсах, коли поступають дані, які для нейронних мереж, які, можливо, порушують логіку тих гіпотез, на яких була знайдена закономірність, ми вертаємося до етапу, коли нам дійсно потрібно або оптимізувати нейронну мережу. В таких випадках не перенавчають, а просто відключають деякі шари з гортки. І це в подальшому на верифікації дає не сильно, ну, скажімо, нижчий результат, ніж зазвичай, але на реальній вибірці не тестові, коли починаєш працювати з людьми, як правило, саме цей підхід допомагає вийти на той етап, коли нейронна мережа тільки покращує свої результати навчання, але вже на реальних даних.
Так, ще два питання від Насті. Ще одне питання. Чи можете ви поділитися цікавим прикладом багів в нейронних мережах з вашого досвіду? Так. Зокрема, по-перше, мені як тестувальниці було доволі важко визначити баги, які пов'язані з аналізом фондових ринків, тому що там потрібно було визначати саме, ну, наприклад, показники там числа Фібоначчі, аналізувати більше там 50 різних показників, які могли впливати там на курс валюти і тому подібне. В таких кейсах мені приходилось там буквально відкривати Binance і читати ці всі штуки. І так само, якщо говорити за медичну якусь сферу, вам часто буде насправді доводитись те, що ви маєте ознайомитись з продуктом, вникнути в цей продукт і зрозуміти, типу, для кого він розробляється і хто не буде користуватись, в яких цілях. Того, якщо говорити за баги, вас неправильно визначались коефіцієнти, не зовсім точно, типу, і некоректно будувались графіки. А другий етап, коли кажу теж з цим ковідом, показала ситуація, що потрібно там коригувати деякі показники, вагові коефіцієнти нейронні мережі. А були окремі етапи по підключенню чату GPT. Зараз дуже багато, до речі, його куди підключають. У нас найчастіше чат GPT підключають зараз в CRM-системи якісь, де ми там маємо чатитись з клієнтами і тому подібне, або внутрішні CRM-системи. Бувають нюанси, там, коли підключати, наприклад, в чат GPT, крім нової версії 4.0, є багато, велика кількість плагінів. Є куча безтолкових, насправді, плагінів, ну, бо, на жаль, ком'юніті чату GPT, OpenAI не перевіряють їхню доцільність. Просто хто які розробив, такі додав. То були такі випадки, коли підключаєш якийсь плагін, а він не зовсім коректно працює. Але на етапі, коли ти підключаєш сторонні API, це набагато простіше виявити. Коли розробляєш нейронну мережу, щоб виявити якісь помилки, або зрозуміти, чи дійсно це баг, чи ні, то треба додатково читати там нюанси, якісь показники, орієнтуватись в базових показниках, чому воно саме має працювати так, а не інакше. Так, і поки останнє питання від Володимира. Теж ми, напевно, вже обговорили, але, Марина, ще раз скажеш конкретно так. Можливо, порадити якийсь універсальний чек-лист по тестуванню нейромережі? Універсальний чек-лист. Як, по-перше, я не скажу, що є універсальний чек-лист, тому що є багато, ну, нюансів, на які, якщо йти по чіткому плану, можна їх просто нівелювати, пропустити, і це буде плечевим. Тут, скоріше, те, про що я говорила в презентації, це універсальний підхід. Тобто неважливо, яку нейронну мережу, яку архітектуру використовувати. Чи одну архітектуру, чи дві архітектури змішаних, чи підключають якісь сторонні API, які використовують той самий ChatGPT, чи ні. Якщо говорити за чек-ліст, то тут універсальніше буде сказати, перше, це не переходити до етапу тренування розробки, поки немає даних. Розібратись з даними, написати теорії різні, як в плані гіпотези, як має працювати нейронна мережа. Якщо детальніше, скажімо, розказувати за збір даних і інше, гіпотези можна вже писати на базі проєктної документації. Тому, якщо проєктна документація достатня, тобто ви спілкуєтесь з клієнтом, він дійсно йде на контакт, там, ви з ним узгоджуєте багато нюансів, можна вже, починаючи з цього, починати тестувальнику, писати гіпотези. Це, в принципі, можна віднести навіть до BDD і TDD підходів. Ну, це більше behavior. І розуміти поведінку, за якою подальшому користувачі будуть юзати цю нейронну мережу. То перший етап завжди це або дані, або гіпотеза, в залежності від того,
які в нас є дані по проєктній документації. Після цього, як ми пройшли повністю написання проєктної там документації, вона завершена, написали, наприклад, дані, отримали, написали гіпотези, отримали дані. Після цього в нас іде етап розробки, і в процесі розробки вже тестувальник має підключатись. І тут вже йдуть підводні камені. Або ми отримуємо якийсь фідбек під час розробки, що треба щось редагувати. Тоді тестувальник редагує тестову документацію, яку він пише. Це різні фіча-файли, тобто що має де працювати і як. От, якщо говорити окремо за юніт тестування, то з моєї практики дуже мало взагалі тестувальників пише саме юніт тестування, хоча буває таке, що допомагає. Помагає в тому випадку, коли знають мову програми. І далі, після того, як ми проходимо етап розробки, і після етапу розробки у нас іде етап тренування. Буває таке, що там, наприклад, в процесі розробки відбувається вже етап якогось тренування. Тобто, коли ми не знаємо, яке остаточне рішення там маємо запровадити, тоді ми просто є проміжні етапи, коли потрібно тестувальнику так само враховувати ці дані, щоб на кінцевому якомусь завершальному етапі ми могли мати непогані кінцеві дані. Після цього в нас іде тренувальна вибірка, коли етап розробки закінчився. Після тренувальної, якщо позитивний, маємо результат. Позитивний – це не так, не завжди точно написаний в проєктній документації, бо з проєктною ми звіряємося лише, коли проходимо валідацію. Позитивний – це за нашими прогнозами на тренувальній вибірці по такій-то використанню такої-то архітектури з таким типом даних в нас оці є межі коефіцієнтів того ж самого accuracy, які ми маємо вписати, скажімо так. Якщо ми вписуємося, ми йдемо далі на тренування. Після того, як проходимо тренування, у нас є позитивний етап, ми переходимо до етапу збору даних на верифікацію, спілкуємося з дата-сайентистами, щоб підібрати незалежні якісь дані, відтестувати це абсолютно на нових даних. Якщо вже на цьому етапі ми бачимо якісь приколи, ми вертаємося на попередній. Ця логіка працює так. І в кінці просто пишемо звіти і висновки. Напевно, це такий от загальний чек-ліст, універсальний. Дякую, Марина. Дякую всім, хто задав питання. Можете теж подякувати Марині в чаті за те, що ми зібрали нову інформацію за ці 110 хвилин сьогоднішнього виступу. На цьому будемо прощатися. Кілька ще реплік. Скажу, що усі питання, які би ви ще хотіли, можливо, задати Марині, або виникнуть після там, перегляду цього техмітапу, ви можете задати її в LinkedIn. Також ми після техмітапу виберемо кількох, хто задав найкращі питання, і відправимо їм певні символічні призи. Стосовно матеріалів конференції, запису, все вам прийде завтра на пошту, за якою ви реєструвалися в першій половині дня. Також вам прийде в бот форма для фідбеку, де ви можете оцінити даний техмітап, оцінити виступ спікера тощо. Ну, загалом, в принципі, на цьому, напевно, все. Ще раз всім дякую. Залишайтеся з нами. До нових зустрічей. І головне, гарного і спокійного вам вечора. До побачення. Дякую всім. До побачення. Гарного вечора.